Фантастична мандрівка, яка змусить задуматись кожного. Роман Росіцький презентував франківцям трьохрічний результат плідної праці «Повість легенда». Це розповідь про людей, котрі живуть на невідомій планеті та вважають, що Бога не існує. Роблять йому все наперекір. Їм на шляху трапляється молодий науковець, який хоче докопатися, чому виникла така думка, і розвіяти про це міф. Події, які тут розвиваються, автор порівнює з нашою реальністю. Ця історія про наш час, час, коли люди не вірять ні в що, бо дуже багато атеїстів розвелося. Таке поняття, як Бог, для багатьох – це абстракція. Тут я спробував зробити, намалювати картину, де розплата за гріхи, за якісь погані якості приходить з космосу, з простору. Ну, там працюють автоматичні станції, зроблені інопланетянами. І як мешканці цієї планети, це не Земля, намагаються розгадати ту таємницю. Гортаючи сторінки книги, читач знайомиться не лише з текстом, а й ілюстраціями, які з уяви там малював сам автор. Кожна з них, кажуть поціновувачі його творчості, надзвичайно цікава і значно доповнює космічну розповідь. Серед тих, хто вже стих ознайомитися з цією фантастикою, Марія Карп'юк. Я мушу навчитися читала із захопленням. Загалом, оця книжка класна. Вона допомагає десь подивитися по-іншому на світ. Тому що часто автори у своїх образах, у таких розповідях, вони допомагають, ну, якось спрямовують наш погляд на сьогодення в інше русло. Ти можеш на звичайну ситуацію подивитися іншими очима. Легкий стиль, прекрасне чтиво, і чтиво у найкращому значенні цього слова. Коли ти береш книжку, починаєш читати, і ти дочитуєш її до кінця на одному подиху, не хочеться відкласти, бо вона нудна. Презентував свою легенду автор у рамках фестивалю сторінками української книги. Його організатори кажуть, такими подіями прагнуть якомога ширше донести до читача новинки вітчизняної літератури. Впродовж цих 5 років ми спостерігаємо дуже таку позитивну динаміку. Наше вітчизняне книгодрукування дуже динамічними темпами розвивається. Останніми роками дуже багато є наших вітчизняних видань, місцевих авторів, українських авторів, українською мовою. І завдання наше – ознайомити наших жителів області, гостей нашого міста з тими книжковими новинками, які ми маємо на наших теренах. Фестиваль сторінками української книги триватиме до завтра, тож організатори закликають поспішитись знайомитись із літературою. Тетяна Пасічник, Італій Магалаті, телеканал 402.